Добрий день, шановні друзі, хто сьогодні приєднався до нашого вебінару. Мене звуть Ірина Хоменко, може хтось зі мною вже знайомий, ви мене бачили на якихось інших подіях, які я проводила. Я докторка філософських наук, професорка, завідувачка кафедри логіки філософського факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сфера моїх інтересів якраз і полягає у тому, що я цікавлюся проблемами логіки, критичного мислення, теорії та практики аргументації, риторики та еристики. І сьогодні тема нашої зустрічі – критичне мислення під час війни. Чому саме критичне мислення, я вам вже пояснила, тому що це сфера моїх наукових інтересів. І за той час, який ми зараз з вами вже живемо в такому воєнному стані, я сама застосовую достатньо багато таких речей, які я спочатку знала тільки на рівні наукових своїх досліджень, а зараз я спробувала їх застосувати на практиці. Чому саме під час війни? Тому що я вважаю, що критичне мислення достатньо такий важливий інструмент, який ми можемо застосувати для того, щоб можна було більш-менш раціонально діяти саме от в тій ситуації, в якій ми зараз з вами опинилися. Вже пройшов певний час, ми вже з вами більше місяця знаходимося у такому стані. І я думаю, що можна вже зробити певні висновки, і вже можна говорити про певний експіріенс, і вже можна говорити про певні інструменти, які можуть нам допомогти жити в цих обставинах і дочекатися нашої перемоги. І ще хочу сказати, що я нікуди не виїжджала з Києва, я живу зараз у Києві і весь той час, 24 лютого, я знаходжуся у Києві. Тому я розумію, що таке війна, я розумію, що таке військовий стан, я розумію, коли падають бомби на наші дома. І от виходячи з такого от експіріенсу, який я маю, я от і хочу зараз прочитати цю лекцію і надати вам певні такі поради, які стосуються саме того, які інструменти критичного мислення можна було б зараз застосувати. Взагалі, ця лекція – це частина перша, і я вже її читала на інших онлайн-платформах. І от подібного роду курс, він передбачає певний цикл лекції. Зараз ви прослухаєте першу лекцію. Якщо вам сподобається, якщо ви побачите, що так дійсно для вас тут буде щось таке, що вам буде корисним, то тоді ми можемо продовжити ці лекції, і я можу далі прочитати другу, третю лекцію, тому що інструментарій критичного мислення, він достатньо великий. І ось ми починаємо цю лекцію «Критичне мислення під час війни». І на наступному слайді ви бачите ось таке питання. Війна. Війна – страшне слово. Я думаю, що в життя кожного з вас зайшло це страшне слово. Ми собі його тільки уявляли якось так абстрактно або теоретично, а тепер ми з вами живемо саме в стані такому військовому. На що тут спиратися? Спиратися на наші емоції чи спиратися от на певні, скажімо, такі раціональні доводи. Тобто постає питання – емоцію чи рацію? Перший етап, коли ми сприйняли цю ситуацію, звичайно, він був такий емоційний етап. І ми спиралися переважно на емоції. Взагалі стан шоку, який відчули, я думаю, що кожен з вас, такий стан шоку, він спирається саме на певні емоційні наші погляди, на певні наші емоційні переживання. Але все справа в тому, що коли ви вже пережили перший шок, і ви розумієте, що завтра війна не закінчиться, і що нам потрібно ще певний час жити саме у такому стані, то що робити далі? Чи залишатися саме в такому емоційному стані, чи все-таки застосовувати, скажімо, наше раціо, а не тільки наше емоціо? От тоді, коли я курси з критичного мислення проводила у мирні часи, я завжди говорила, що бажано, щоб у людини був баланс між емоцією і рацією. І саме ось тоді людина буде сповнена енергією, і вона зможе достатньо ефективно працювати і, скажімо, достатньо комфортно для себе жити. Виходячи з того досвіду, який я зараз отримала, я б хотіла би наголосити на тому, що коли ми знаходимося в такій стресовій ситуації, в такій критичній ситуації, яка називається війною,
то, як на мене, от все те, що стосується певних такого емоційного сприйняття ситуації, емоційного сприйняття, комунікації, коли ми спілкуємося з якимись там іншими людьми, це повинно відходити на другий план, і все-таки ми повинні з вами на перший план висувати рацію. А от на наступному слайді ви можете побачити різноманітні варіанти емоцій, які ми можемо з вами переживати. От на цьому слайді в основному наведені, звичайно, не всі емоції, не всі емоційні стани, але це такі, скажімо, негативні емоції. Занепокоєння, засмучення, зніяковіння. Ви можете прочитати усі емоції, які тут у вас наведені. Зверніть увагу на те, що такі емоції негативні, які, перш за все, ну, приходять до нас в такі от воєнні часи, коли ми дивимося на фотографії, коли ми самі беремо участь в якихось подіях страшних, тоді, коли, скажімо, ми бачимо якісь там відео або ми читаємо якісь там повідомлення, перш за все, звичайно, у нас виникають певні ось такі негативні емоції. Вони бувають дуже сильними, бувають менш сильними. От те, що тут жовтим кольором виділено, це самі сильні емоції, які могли ми з вами відчувати. Безсилля, знесилля, безпорадність, безнадія, виснаження, страх. Страх я тут не позначила жовтим кольором, він також буває різний. Обурення, відчай, лють, гнів, шок, жах. От достатньо сильні емоції. Якщо я вам задам запитання, чи відчували ви такі емоції, я думаю, що кожен з тих, хто сьогодні присутній на цьому вебінарі, обов'язково відчував подібного роду емоції. А тепер на наступному слайді я хочу навести позитивні емоції. Подивіться, будь ласка, на них. Деякі з позитивних емоцій взагалі у нас зараз виключені з нашого життя, і ми їх або взагалі не відчуваємо, або дуже рідко можемо їх зустріти. Але тут також є емоції, які достатньо сильні, і ті емоції, які не такі сильні. Наприклад, достатньо сильними емоціями є емоційний підйом, ентузіазм, ейфорія, захоплення. І такі емоції також іноді зустрічаються під час війни саме зі знаком плюс. Тобто ми з вами можемо мати ось таку войдалку і жити саме у цій войдалці. Або суто негативні емоції і достатньо сильні негативні емоції. І через деякий час у нас навпаки ми можемо отримувати зовсім інші емоції, достатньо позитивні емоції з таким достатньо великим плюсом. Тобто спочатку ми говоримо про те, що взагалі все закінчилося, я повністю знесилена, я відчуваю повний жах, нічого у нас попереду взагалі немає. Потім ви прочитали якусь новину або ви почули певну інформацію і у вас навпаки підіймається, скажімо, ваш емоційний стан до рівня ейфорії і ви вже думаєте, про те, що все, завтра вже війна закінчиться, і все у нас буде добре. Наступає завтра, війна не закінчилася, і знову ви впадаєте в той негативний стан. От дуже погано у такій ситуації, в якій ми зараз з вами знаходимося, жити саме в стані отакої гойдалки. Або взагалі зупинятися тільки на ось таких от суто негативних емоціях, або от на суто таких суперпозитивних емоціях. І те, це не, як на мене, це не є таким от ефективним важлім, ефективним інструментом для того, щоб можна було ну, більш-менш нормально прожити ці часи. Я маю на увазі нормально, щоб ви не були виснажені, щоб у вас все-таки була певна енергія, щоб ви могли зберегти самих себе. Якщо ви будете в більш-менш такому нормальному стані, то тоді, звичайно, і ті люди, які від вас залежать, або які живуть разом з вами, або які знаходяться разом з вами, це ваші близькі, це ваші колеги, ви з ними також зможете нормально спілкуватися, і ви їм зможете допомогти тоді, коли вони будуть знаходитися у достатньо такому поганому стані. На наступному слайді ви можете побачити, що мішенями для маніпуляції якраз і є ті люди, або які налякані, емоційно виснажені, дезорієнтовані люди, тобто ті, які мають ось такі от супер-пупер негативні емоції, або ті люди, які знаходяться у стані ейфорії, які перезбуджені, які охоплені бажанням робити будь-що, аби тільки відчути причетність до тих подій, які зараз відбуваються. От емоційний стан, який взагалі-то притаманний саме ось такої стадії, яку ми називаємо стадією шоку, у деяких людей залишається і після цієї стадії. Тобто шок пройшов. Ми взагалі-то вже усвідомили, ми розуміємо, що ми живемо у стані війни.
І далі що робити? Залишатися от на рівні ось саме тих емоцій, про які тільки що ми з вами говорили, або все-таки вже певним чином владнати от своє становище внутрішнє і застосовувати якісь інші, скажімо, важелі, якісь інші інструменти для того, щоб можна було нормально от в цьому стані себе відчувати і не просто виживати, а все-таки жити. Тому що, розумієте, це наш час, нам ніхто не поверне знову лютий місяць. Тобто цей лютий ми з вами також повинні все-таки проживати і березень, і квітень, і скільки там ще нам потрібно буде часу для того, щоб ми отримали цю перемогу. Тому, як на мене, от перша порада якраз і полягає у тому, що ми, звичайно, емоції наші залишаємо. Вони, звичайно, нікуди не подінуться. Звичайно, у нас також буде емоційне сприйняття тієї ситуації, в якій ми зараз з вами знаходимося, але все-таки до цього, для того, щоб ми повністю не були вже виснаженими або від суто негативних емоцій, або від суто таких от позитивних емоцій, емоцій ейфорії, щоб ми з вами змогли нормально все-таки прожити от всі ці обставини, які у нас зараз з вами є і які ще будуть у нас у майбутньому. Тепер наступний слайд. Для того ми повинні з вами включити вже не тільки наше емоційне сприйняття, а ми повинні все-таки з вами всі і спиратися на, скажімо, певні наші мисленнєві процеси. Тобто давайте подивимося ось на раціональний рівень сприйняття ситуації, комунікації, от всього того, в чому ми зараз з вами живемо. І коли ми говоримо з вами про мислення, то тут також ми можемо з вами сказати, що ми можемо по-різному будувати свої мисленнєві процеси і спиратися на різні системи мислення, які існують у кожній людині. Ну, говорять про те, що ми можемо з вами спиратися на дві системи мислення. Що собою являє перша система? Перша система мислення, вона працює в автоматичному режимі і дуже швидко, практично без зусиль і без спеціального контролю. Таке мислення іноді ще називається автоматичним мисленням. І взагалі-то воно спрацьовує за правилом стимул-реакція. Тобто щось нам, на щось ми звернули увагу, ми навіть остаточно не усвідомили, що саме, на що ми саме звернули увагу, але ми відразу вже починаємо діяти. Автоматичне мислення, воно не є, скажімо, таким, що, ну от, якщо б я сказала, що воно суто не корисне. Ні, звичайно, автоматичне мислення корисне, і є деякі ситуації в нашому житті, які потребують саме ось такого автоматичного мислення. Давайте я вам наведу ситуацію не обов'язково з воєнного часу, а ситуацію, наприклад, з нашого мирного життя. Уявіть собі, що ви переходите дорогу, ви стоїте, про щось своє думаєте і спостерігаєте за світлофором. Скажіть мені, будь ласка, тоді, коли ви бачите, що вже засвітилося зелене світло світлофора, і вам вже потрібно переходити, чи ви починаєте собі усвідомлювати і, скажімо, певним чином обдумувати саме той процес, що о, я зараз бачу вже зелений колір світла на світлофорі, це означає, що я вже можу переходити дорогу, і ви починаєте переходити дорогу. Як правило, ви просто побачили це світло, ви відразу реагуєте на нього, і ви починаєте вже переходити дорогу. Або якщо, наприклад, ви знову ж таки переходите цю дорогу, і ви бачите, що на вас насувається велика вантажівка, чи будете ви при цьому достатньо довго розмірковувати з приводу того, на якій відстані ви знаходитеся від вантажівці, що вам потрібно зробити для того, щоб перейти цю дорогу, скажімо так, достатньо ефективно для вас і не попасти під колеса цієї автівки. Скільки часу вам на це буде потрібно? Як правило, ми це не будемо дуже довго продумувати, ми просто будемо бігти для того, щоб не потрапити під колеса. І все. От в цих випадках спрацьовує саме ось таке автоматичне мислення. Тобто автоматичне мислення, воно також є корисним, але достатньо велика кількість людей іноді в реальних процесах життєдіяльності застосовує саме ось таке автоматичне мислення і все. І більше система 2 там не працює, працює тільки система 1. Як правило, от, під час війни, враховуючи те, що на достатньо складний емоційний стан, дуже багато людей також працюють, і от у них спрацьовує тільки саме ця система 1. От саме ось таке от автоматичне мислення. Але крім автоматичного мислення, існує ще система 2.
Система 2, вона вже працює на тоді, коли ви будете базуватися вже на певних свідомих і розумових зусиллях. І тоді, коли ми з вами говоримо про критичне мислення, то ми маємо на увазі саме не тільки не стільки автоматичне мислення, не стільки система 1, а ми маємо на увазі саме система 2, саме ту систему, яка працює, базуючись на свідомих розумових зусиллях. От на наступному слайді я спробувала порівняти ці дві системи. Автоматичне мислення ще іноді називається інтуїтивним мисленням. І ота система 2, яке ми будемо зараз з вами називати як критичне мислення. Що собою являє інтуїтивне мислення? По-перше, воно нерефлексивне. Що таке нерефлексивне? Це тоді, коли ви повністю залучені от до певного, до певного такого от процесу, в якому ви знаходитеся. Ну, ось, наприклад, ви спілкуєтеся з іншою людиною, а ви почули, що щось вам сказали таке, що для вас виявилося такою червоною ганчіркою. А ви відразу фокусуєтеся на слові, словосполученні, реченні, яке, скажімо, висловила ця людина. І ви починаєте відразу реагувати, ви вступаєте в певну суперечку, і така суперечка іноді буває достатньо агресивною. Нерефлексивне мислення, чому саме? Тому що ви навіть собі не до кінця не усвідомили, що хотіла сказати людина. Ви не вислухали до кінця певну промову, а ви відразу для себе вилучили певне слово або словосполучення і відразу вже вступаєте ось таку перепалку. Або, наприклад, соціальні мережі, які зараз достатньо активно, я думаю, застосовує кожна із вас. Ви читаєте певне повідомлення. Звичайно, у вас вже є певний емоційний стан перед тим, коли ви починаєте читати ці повідомлення. Ви бачите щось в цьому повідомленні, що, наприклад, вам не подобається. Ви навіть не усвідомлюєте, що це за повідомлення, хто його туди надіслав. Може, це взагалі фейк певний, але ви вже роздратовані, тому що ви прочитали щось таке, що вам не сподобалося. Підключається ваш емоційний стан, звідки з'являються оці ваші негативні емоції, і ви відразу вирішаєте, що вам потрібно взяти участь у тій дискусії, яка ведеться під цим постом, і починаєте щось туди писати таке, що потім, коли ви починаєте вже усвідомлювати, що ви зробили, вам не дуже сподобалося. Але все-таки ви вже взяли участь в цій дискусії, ви вже написали, це все було надруковано, і вам вже починає там відповідати. Ось це саме є нерефлексивне мислення. Нерефлексивне, коли ми залучені в певний процес, але ми не можемо його проаналізувати, саме цей процес. Ми його не аналізуємо. Ми відразу спрацьовуємо ось на такій швидкості. Ось це автоматичне мислення. Тоді, коли ми відразу починаємо отак от реактивно відповідати, наприклад, на щось. Тому ми говоримо, що таке мислення автоматичне, воно швидке. Воно не потребує певного часу, тобто нам так легше. І воно спрацьовує автоматом. Автоматом стимул реакція. Щось ми побачили, щось нам не сподобалося, щось ми прочитали, знову ж таки нам не сподобалося, відразу ваша відповідна реакція. І ви не контролюєте саме ось цей процес, що там був за стимул і чому саме у вас ось така от реакція. Таке мислення, як правило, неуважне. Чому неуважне? Тому що будь-яка ситуація, в якій ви знаходитеся, яку ви, наприклад, хочете навіть проаналізувати, якщо ви будете застосовувати тільки ось таке автоматичне мислення, то знову ж таки ви будете фокусуватися на чомусь на одному. Знову ж таки, ваша увага буде зосереджена на тому, що є для вас певним пріоритетом. І, як правило, тоді закривається все інше, що також присутнє в цій ситуації. Але ви застосовуєте автоматичне мислення, у вас просто навіть немає часу на те, щоб ви все це усвідомили. І тоді певні другорядні обставини, які також мають місце, наприклад, в певному випадку, вони вже не беруться вами до уваги, і, звичайно, тоді ви можете діяти на рівні ось такого автомату, і от ваші автоматичні дії можуть бути зовсім некоректними для певної ситуації. Далі, таке мислення, воно не здатне до запитань, бо запитання, воно також потребує певного часу. Тобто ви повинні усвідомити, наприклад, те, що вам говорять. Якщо ви це усвідомили, то тоді ви вже можете задати певні запитання, тому що ви можете, наприклад, звернути увагу на те, що людина, яка з вами спілкується, намагається вам щось аргументувати в її саме от текстах, які вона промовляє, є, наприклад, певні суперечності, або є певна невідповідність фактам, або є певні нестиковки. Тобто ви це вже можете усвідомити, але на це потрібний час, а ви застосовуєте саме яке мислення? Автоматичне.
Автоматичне мислення, ви відразу залучені до цього процесу спілкування, ви його не аналізуєте, ви не можете собі навіть усвідомити, де там певні суперечності зустрічаються, і звичайно, які ви можете задати запитання. І запитань у вас ніяких немає. Тобто процес дуже простий. Ми просто фокусуємося на чомусь, що для нас є самим певним пріоритетом, а потім починаємо відповідно реагувати на це. Далі. Таке мислення автоматичне, воно підвладне стереотипам. Люди, які переважно застосовують цю першу систему такого автоматичного мислення, їм достатньо легко закласти в їхні голови певні стереотипи. Вам, наприклад, запропонували певну неправдиву інформацію в соціальній мережі або певний фейк, який спеціально розроблений у межах інформаційної війни, яка зараз активно проводиться. Ви повірили в цей фейк, тому що вам спрацювали тут ще ваші певні когнітивні викривлення, ми також про них ще поговоримо. І відразу, звичайно, стереотип, який хотіли вам закласти в голову, вам вже закладений. А далі ви цей стереотип вже сприймаєте як вашу власну точку зору або власну позицію з певного питання. І коли ви починаєте вже, наприклад, розмірковувати з приводу якогось іншого питання, ви вже будете базуватися на цьому стереотипі. Це я дуже просто так от пояснила, як спрацьовує, наприклад, певна фейкова інформація, якої завтра, сьогодні достатньо багато в різноманітних інформаційних джерелах і в соціальних мережах, Facebook, Instagram, Telegram. Тобто все те, що ми зараз з вами сприймаємо, інформаційні потоки у нас зараз достатньо великі. От якщо ви будете в основному користуватися тільки таким інтуїтивним автоматичним мисленням, то, звичайно, оці стереотипи ви будете з ними також стикатися. Якщо стереотипи ці вже закладені, то, звичайно, тоді ми можемо говорити про те, що ваше мислення, і от ви самі будете відкриті до різноманітних маніпуляцій, яких на сьогоднішній день також достатньо велика кількість, і достатньо легко тоді маніпулювати буде. І переважно, якщо людина застосовує саме ось таке автоматичне мислення, от у тих процесах, де потрібно все-таки подумати, а думати не хочеться, а ми краще будемо відразу автоматично певним чином діяти, то якщо, наприклад, такій людині задати певні запитання, не погодитися з цією позицією, з цією точкою зору, достатньо часто такі люди починають вести себе досить агресивно. Тобто агресивно будуть сприймати будь-яку критику з приводу певної їхньої позиції. На відміну від інтуїтивного мислення, ми говоримо з вами про критичне мислення. Чим відрізняється критичне мислення від інтуїтивного? Ну, по-перше, воно рефлексивне. Що таке рефлексивне мислення? Це коли ви, наприклад, спілкуючись з іншою людиною, не просто залучені у процес цієї комунікації, а ви ще одночасно можете стати на таку метапозицію, тобто подивитися на те, на цю розмову, яка ведеться збоку, якось зверху, да, і проаналізувати все це, з'ясувати для себе, наприклад, що вам подобається, що не подобається в позиції вашого співрозмовника, для себе усвідомити, може, співрозмовник взагалі знаходиться в стані достатньо такого складного, такого емоційного шоку, і, може, те, що він говорить, яким чином обрати от, відповідно до цього вашу стратегію поведінки в цій ситуації. Критичне мислення, воно рефлексивне. Тобто ви будете певним чином усвідомлювати те, що відбувається. Якщо ви, наприклад, читаєте певну інформацію, і ви читаєте її достатньо уважно, ви звертаєте увагу на те, як вона побудована, ви зможете задати певні запитання самі для себе, що ж там в цій інформації міститься, що вам подобається, що вам не подобається, на що потрібно звернути увагу, а може треба перевірити цю інформацію, а може треба подивитися ще якісь там інші позиції саме з приводу цього, і тоді вже сформулювати свою власну позицію або свою власну точку зору з певною питання, з певної ситуації. Тому ось таке мислення, воно рефлексивне. Воно не просто ви задіяні в певний процес мисленнєвий, а ви ще можете проаналізувати те, що відбувається. Тобто критичне мислення завжди пов'язане з аналізом. Тут ніколи не буває такого, що стимул-реакція. Критичне мислення, воно не автоматичне мислення. Критичне мислення, тому воно і потребує певного часу. Тому що, звичайно, проаналізувати ситуацію за якісь там долі секунди, це достатньо важко. Аналіз, ну, потребує певного часу. Іноді, от під час війни, ми опиняємося в таких ситуаціях, що, звичайно, у нас і часу немає на цей аналіз. Але хоча б
усвідомити те, що от як я зараз дію, я дію зараз автоматично, чи все-таки я намагаюся певним чином зробити якийсь там, я не знаю, короткий аналіз того, що відбувається. Це все-таки краще, ніж просто відразу почати автоматично діяти. Тому таке мислення ще іноді називається повільним мисленням. Повільним, тому що потребує певного часу. Далі, воно спирається на усвідомлення того, що відбувається або відбувалося, от, про що ми вже з вами говорили. Таке мислення, воно уважне. Чому саме уважне? Тому що ми не просто фокусуємося на пріоритетах. Звичайно, пріоритети у нас будуть певні, але ми все-таки можемо побачити ще певні другорядні, наприклад, обставини, які іноді і не є другорядними. А іноді вони потім, коли ви все це усвідомили, ви розумієте, що ці обставини, на які ви звернули увагу, вони виявляються саме пріоритетними обставинами, а не другорядними. Але на це також потрібен час, для того, щоб ви могли з'ясувати усі деталі того, що відбувається, або, наприклад, коли ви читаєте певну інформацію, усі деталі певної інформації. Якщо ви таким чином дієте, то, звичайно, застосовуючи ці критичні мислення, ви вже будете здатні до запитань, тому що ви вже усвідомили, ви вже для себе з'ясували певним чином, що відбувається, або, там, наприклад, який текст ви читаєте, на що там потрібно звернути увагу, або на те, як певним чином діяти в певній ситуації, тоді вже будете здатні до запитань, і ви вже зможете задати собі певні запитання, дати відповіді на ці запитання. Тобто тут з'являється вже така характеристика, яку ми називаємо сумнів. Сумнів – це достатньо важлива характеристика для критичного мислення. Ми сумніваємося, ми намагаємося певним чином для себе щось з'ясувати. Звичайне таке мислення, воно вже здатне розпізнавати стереотипи, якщо, наприклад, в межах інформаційної війни ви стикаєтеся з певною інформацією, яка побудована саме у вигляді фейку. Може, не завжди ви зможете чітко усвідомити, що це фейк, але застосовуючи вже критичне мислення, тобто намагаючись вже щось проаналізувати, ви вже будете думати про те, а може мені намагаються нав'язати певну точку зору, або мені намагаються нав'язати певну позицію. Але у мене є певний сумнів до цієї точки зору, до цієї позиції, а може потрібно щось перевірити і так далі. Тобто вже будете розпізнавати ось ті стереотипи, за якими іноді спрацьовує сьогодні саме от така от інформаційна кампанія, в якій ми також беремо участь. Звичайно, якщо ви вже можете розпізнати певні стереотипи і, скажімо так, з'ясувати, наприклад, для себе певну стереотипну вашу поведінку на певні такі от заклики, ви зможете розпізнавати вже певні маніпуляції, певні маніпулятивні прийоми, які застосовуються. Відразу хочу сказати, що такі маніпуляції, звичайно, їх достатньо велика кількість, але вони відомі, і науковці, достатньо великі групи науковців давним-давно вже працюють і аналізують різноманітні маніпулятивні прийоми. Якщо ви знаєте ці маніпуляції, якщо ви застосовуєте до певної ситуації саме критичне мислення, то вже самі для себе можете певним чином кваліфікувати саме яку маніпуляцію застосовую для того, щоб вас переконати у чомусь, у тому, чому, наприклад, ви не хочете бути переконаними. І така цікава характеристика критичного мислення, люди, які володіють цим інструментарієм критичного мислення, вони здатні до компромісів. Тобто вони здатні змінювати, наприклад, свою позицію. Якщо вони не праві, вони здатні визнати те, що вони не праві в цій ситуації. Вони здатні сприймати критику і самі критично відноситися саме до своєї позиції, до своєї точки зору, і це нормально. Є таке англійське слово, яке мені дуже подобається, це flexible. Це не означає те, що ви, наприклад, намагаєтеся певним чином уникати цінності, на які ви раніше спиралися. Ні, цінності залишаються. Але ваша позиція саме відповідає тому, в якій ситуації ви знаходитеся, і якщо ви не праві, ви можете, скажімо так, змінити свою позицію і сказати, наприклад, в цьому випадку я був неправий. Якщо ми говоримо з вами про автоматичне мислення, то там, як правило, людина стоїть саме на своїй позиції, і достатньо важко її в чомусь переконати, іноді буває навіть практично неможливо переконати. А якщо ви будете критикувати таку людину, то достатньо таку велику агресію ви іноді можете відчути саме від цієї людини, яка буде таким чином захищати, незламно захищати саме свою позицію з певного питання. Інтуїтивне критичне мислення. Відразу хочу сказати, що я їх не протиставляю. І я не хочу зараз казати про те, що інтуїтивне мислення – це погано, а критичне мислення – це добре. Ні.
Ви самі повинні чітко усвідомлювати, як ви сприймаєте, як ви усвідомлюєте ситуацію, комунікацію, дію, наприклад, як ви дієте в певній ситуації, на якому рівні ви намагаєтеся це певним чином обґрунтувати. Чи ви застосовуєте тільки ваш емоційний рівень і ви знаходитеся під контролем ваших емоцій, тобто або в стані депресії, негативу, і тільки депресія, негатив певним чином впливає на ваші вчинки, або ви знаходитеся в стані такої ейфорії, і саме це може впливати на ваші чинки, тобто ви задієте тільки ось такий от емоційний рівень, або ви все-таки застосовуєте певне таке от раціональне обґрунтування, але яке раціональне? Або ви застосовуєте тільки автоматичне мислення, або ви все-таки дійшли і до такого рівня, як критичне мислення, і намагаєтеся певним чином критично все це проаналізувати. Знову ж таки, я хочу сказати, що я не говорю про те, що емоції ми забрали, автоматичне мислення забрали, залишили тільки критичне мислення. Ні. Тобто все це повинно між собою взаємодіяти, але ви повинні чітко усвідомлювати саме, на якому рівні ви зараз знаходитеся і які інструменти, якого рівня ви застосовуєте для того, щоб діяти саме в таких складних умовах, яких зараз ми з вами зупинилися. Залишаємося, не зупинилися, залишаємося. Да? І ще невідомо нам, скільки часу треба буде жити саме ось в таких от умовах. Як на мене, що мені саме, особисто мені допомагає, ті ситуації у Києві, да, усі ці ситуації, які я зараз живу, так дійсно я намагаюся проаналізувати, де у мене включається критичне мислення. Наприклад, я прочитала якісь там повідомлення або подивилася якесь там фото і так далі. Я розумію, що зараз у мене починає спрацьовувати мій емоційний рівень, але я це розумію. І коли я це розумію, це вже критичне мислення спрацьовує. Тобто я вже можу собі задати запитання, яким чином я реагую, да, на певний подразник, тобто на певну ситуацію, на певну фотографію, на певне відео і так далі, і так далі. Так, я розумію, що це певний мій емоційний рівень. І я розумію, що в такому емоційному рівні я не можу впадати в такий от суто-суто відсотковий, скажімо, негативізм або навпаки з плюсом, да, брати якісь такі емоції і так далі. Чому саме? Тому що якщо я буду жити саме ось на такому емоційному рівні, то це буде стан виснаження. І у мене не буде енергії ні для того, щоб я могла певним чином жити в цій ситуації, ні для того, щоб я могла працювати достатньо ефективно в цій ситуації. Тобто зараз перед нами стоїть питання, щоб ми могли себе зберегти, от свій енергетичний рівень могли зберегти. Тобто я дивлюся, емоційний рівень задіяний, так, я все це розумію вже, я включаю своє критичне мислення, починаю спрацьовувати мої емоції. І десь я, скажімо так, коригую свою поведінку саме відповідно до цього. Те ж саме стосується автоматичного мислення. Да? Там, наприклад, щось там починає бухати. Це достатньо часто у нас зараз за вікном. Ми чуємо такі дуже неприємні звуки. Я знаходжуся вдома, скажімо, у себе вдома, і от я чую, що це бухає. Перше, яка буде реакція? Звичайно, перша реакція страху. Вона виникає, вона у кожного виникає з критичним мисленням чи без критичного мислення. Звичайно, така реакція може виникати і так далі. Звичайно, включається страх, емоція, емоційний рівень страху. Да? Автоматичний рівень, який кудись там бігти, закривати очі, вухо, я не знаю, там і взагалі ось такі ось якісь там дії, скажімо, достатньо неефективні саме безпосередньо в цій ситуації. Включається критичне мислення, що я можу зараз зробити, на що в мене є час, як я можу себе зараз адекватно поводити саме в цій ситуації. Я починаю аналізувати і, звичайно, приймаю для себе рішення, як мені поводитися саме в цій ситуації. Або мені бігти в певне там укриття, або мені залишитися вдома, де залишитися вдома, що зробити для того, щоб я там була більш-менш в безпеці. Тобто це вже включається у мене певне критичне мислення. Як на мене, то я вважаю, що краще все-таки включати ось це критичне мислення. Звичайно, іноді буває достатньо мало часу на такий аналіз, але щоб хоча б якийсь аналіз ви вже змогли зробити. Навіть якщо ви задаєте собі запитання, от зараз, з чого я починаю, от що є, скажімо, базою от моїх дій, які я зараз буду робити – це я працюю на емоціях, чи у мене спрацьовує автоматичне мислення, чи я включаю, от, скажімо, певне критичне мислення. Навіть те, що ви вже усвідомили це вже є те, що у вас наявне критичне мислення, і ви починаєте вже застосовувати певний його інструментарій. На наступному слайді.
Ми спробуємо з вами надати таку дефініцію критичного мислення. Справа в тому, що дуже багато науковців зараз працюють над тим, що собою являє критичне мислення, і якщо надавати певні наукові визначення, то можна надавати достатньо велику низку різноманітних визначень. Я вам зараз надаю те, що, скажімо, притаманно мені, і як я б могла визначити, що собою являє критичне мислення. Критичне мислення, коли ми з вами можемо задіяти? Критичне мислення ми задіємо тоді, коли ми щось аналізуємо. Є перед нами ситуація, є перед нами певна дія, є перед нами певна інформація. Ми робимо що? Ми робимо її аналіз, ми її аналізуємо. Ми її витлумачуємо, ми її оцінюємо, і тоді ми можемо працювати саме з цією інформацією. Тобто аналіз, інтерпретація, оцінка інформації. Далі, за допомогою критичного мислення і його інструментарію можна формулювати обґрунтовані висновки з наявної інформації. Звичайно, можна застосувати автоматичне мислення, але тоді висновки обґрунтованими жодного разу не будуть. Це буде просто перше, що вам прийшло до думки. Це буде знову ж таки ось ця формула стимул-реакція. Іноді це буде достатньо влучно і, скажімо, можна задіяти це в певних ситуаціях, які я вам вже наводила як приклад. Але якщо ви все-таки хочете зробити певні обґрунтовані висновки з наявної інформації, то, звичайно, тоді потрібно застосовувати певний інструментарій критичного мислення, які вже будуть базуватися на аналізі, на інтерпретації, на оцінці. Крім того, за допомогою інструментів критичного мислення можна знаходити різноманітні логічні помилки і когнітивні викривлення, на яких базується і наше сприйняття певної інформації, і іноді те, як ми намагаємося обґрунтувати певні дії, особливо от в тих критичних ситуаціях, в яких зараз ми з вами повсякчас знаходимося. Що стосується логічних помилок і когнітивних викривлень, достатньо красиві слова, але справа в тому, що все це достатньо добре на сьогоднішній день вже систематизовано, все це достатньо добре вивчено і можна вже розписати певні логічні помилки, які частіше за все на сьогоднішній день застосовуються в інформаційній війні. І те ж саме можна розписати вже певні когнітивні викривлення, які перш за все коригують от нашу діяльність, коли ми знаходимося саме в певних критичних ситуаціях. Якщо ви знаєте, і у вас є певна вже інформація, певний інструментарій до розпізнавання таких логічних помилок і когнітивних викривлень, тоді вам також легше буде вже аналізувати не тільки інформацію, не тільки ситуація, а і саме безпосередньо вашу діяльність от під час війни. Крім того, критичне мислення сюди ж відноситься обґрунтування власної позиції і критика позиції опонента. Красиво, знову ж таки, так звучить, і іноді здається, що це певна якась така публічна комунікація, але це ж не обов'язково публічна комунікація. Багато з вас зараз замкнені, наприклад, в певному просторі, да, своєї квартири, да, або свого будинку. З вами знаходяться ваші близькі, з тими, з якими ви буквально 24 години на день повинні спілкуватися. І в реальному нашому житті ми також повинні обґрунтовувати певні свої позиції з певного питання, навіть якщо, наприклад, це наше буденне життя. І знову ж таки, ми повинні, можемо не погоджуватися з чимось, да? Ми можемо критикувати певну точку зору, коли ми спілкуємося з нашими дітями, коли ми спілкуємося з чоловіками, з нашими, з дружинами, з нашими родичами, з нашими батьками. Тобто навіть елементарна комунікація наша, повсякденна комунікація, це також обґрунтування власної позиції, критика позиції опонента. Воно так називається красиво, такими науковими виразами. І тут також достатньо активно можна застосовувати критичне мислення для того, щоб можна було достатньо обґрунтовано, аргументовано навести свої доводи з приводу певного питання, або, наприклад, розкритикувати чиюсь позицію, яка, скажімо, ви вважаєте, що вона не зовсім раціональна, що потрібно діяти трошки по-іншому в цій ситуації. А як це зробити? Це, знову ж таки, може допомогти інструментарій критичного мислення. І нарешті сюди ж також ще належить прийняття рішень. Тобто те, яким чином ми приймаємо рішення. Ми, звичайно, можемо прийняти рішення на емоційному рівні, а потім дуже пошкодувати саме за таке от емоційне рішення. Ми можемо прийняти рішення на рівні нашого автоматичного мислення. Знову ж таки, нагадую вам, стимул-реакція. Нам щось не сподобалося, ми певним чином вже реагуємо.
А можемо все-таки застосувати критичне мислення, зробити певний аналіз, інтерпретацію, оцінку певної інформації, певної ситуації, і вже на підставі цього робити певні раціональні рішення і певні раціональні висновки. І іноді від цього може навіть залежати наше життя, тому що все-таки, знову ж таки, ми говоримо з вами зараз про війну, про воєнний стан, а не говоримо з вами про мирні часи. Наступний слайд. Угу. Де ж застосовується ось таке критичне мислення? Його застосовують перш за все тоді, коли обробляють інформацію, тоді, коли спілкуються з іншими людьми, тоді, коли приймають рішення, тоді, коли розв'язують певні проблеми. І от ще один пункт – це генерування нових ідей. І іноді виникає запитання – війна і генерування нових ідей. Знову ж таки, ось я застосувала таке словосполучення – генерування нових ідей, але справа в тому, що в воєнні часи, під час війни ми також з вами генеруємо нові ідеї. Тому що перед нами іноді постають такі проблеми, які можна назвати челенджем, і ми самі не знаємо, як можна розв'язати цю проблему. І для того, щоб її розв'язати, нам іноді дійсно потрібно генерувати якісь там надії, нові ідеї, розглядати різноманітні можливості розв'язання, вирішення цієї проблеми. І от такий навичок також він іноді буває достатньо важливим і під час війни, і під час військового стану. Далі. Угу. І тепер таке питання, як же швидко увімкнути це критичне мислення? Ну, емоції розпізнати ми з вами можемо. І, звичайно, ви можете собі усвідомити, що ви знаходитеся в певному емоційному стані. Але тут для того, щоб усвідомити, потрібно не просто собі сказати, ой, зараз знаходжуся під впливом певних емоцій, а спробуйте хоча б для себе, щоб включити вже це критичне мислення, усвідомити, яка емоція зараз панує у вашій голові, наприклад, у вашому тілі, і спробувати розпізнати саме цю емоцію. Що стосується автоматичного мислення, то воно спрацьовує автоматично. А як же включити саме от критичне мислення? Ну от перший пункт, я спробувала сформулювати такі 10 правил, яким чином можна швидко включити, увімкнути саме критичне мислення. Перше – це думати. Справа в тому, що думати так, дійсно, це складно. І дуже багато людей не полюбляють думати, тому що це важко, це складно, а навіщо заморочуватися? Ні, от краще я буду робити саме ось таким ось чином, це мені перше рішення прийшло в голову, а те, що прийшло першим, це найкраще, у нас іноді таким чином обґрунтовують, і ось таким чином я буду діяти. Це не критичне мислення, це автоматичне мислення. Включайте критичне мислення, думайте. Думайте, не намагайтеся цього не робити, а навпаки намагайтеся це робити. Треба інформацію, події, ваші дії, їх треба все-таки аналізувати і певним чином оцінювати, певним чином витлумачувати, бути уважними до того, з чим ми маємо саме безпосередню справу. Тобто перше наше правило – це думати. Друге правило – ворог критичного мислення і раціональні емоції. От ми говорили вже з вами про такі емоції. Я не буду зараз, знову ж таки, на цьому зупинятися, я просто хочу сказати, що коли спрацьовують емоційні, от ці наші, от такий от емоційний стан, ці наші ірраціональні емоції, у нас закривається наша свідомість, все. Там не спрацьовує ні автоматично, ні критичне мислення, ми там просто починаємо діяти тільки виходячи з наших емоцій. Так от ворог критичного мислення – саме ось такі ірраціональні емоції. Якщо ви побачили або ви усвідомили, що зараз у вас в голові панують у вас саме певна ірраціональна емоція або навіть декілька таких от емоцій, зупиніться, заспокойтеся і після цього починайте думати і аналізувати те, що відбувається. А не треба діяти саме тільки під впливом таких ірраціональних емоцій. Будь-яка пропаганда базується саме на ірраціональних емоціях. Хочу викликати у вас ось такі ось якісь емоції, або суто негативні, такі знаком, таким мінусом жирним, або навпаки суто такі позитивні, знаком плюс таким жирним. От саме на це націлена будь-яка пропаганда і будь-які фейки, будь-яка інформаційна війна. От думати критично – це означає виключити емоції з самого початку. Тоді, коли ви починаєте сприймати певну інформацію, аналізувати певну ситуацію, або не починаєте думати, яким чином діяти вам, коли ви вирішуєте якусь таку важливу для вас саме проблему. Пам'ятайте, от ірраціональні емоції – це вороги саме критичного мислення. Це друге правило. Третє правило –
У спілкуванні треба спиратися на перевірені факти і логіку. Ну, є такий термін на сьогоднішній день факт-чекінг, коли ми сприймаємо певну інформацію і все-таки намагаємося проаналізувати, оцінити, витлумачити факти. Чи спирається саме ця інформація на певні факти, об'єктивні факти, ті, які мали місце в дійсності, чи вона не спирається на ці факти. Але, наприклад, ця інформація нам дуже подобається, тому що наша позиція також саме ось така, і тому ми її починаємо сприймати. Це вже спрацьовує когнітивне викривлення. Стережіться емоційних обвинувачень і переходу на особистості. Подивіться, достатньо часто зараз в соціальних мережах, коли починаю щось обговорювати, ви можете знайти ось такі от емоційні обвинувачення. І, тобто, людина знову ж таки щось прочитала, їй щось не сподобалося у певному пості, да, от те, що я вам говорила, да, якась червона така ганчірка для бика відразу, да, з'явилася, ви фокусуєтеся, або ця людина фокусується саме безпосередньо на цього, і відразу автоматичне мислення спрацювало, і починаються ось такі обвинувачення вже у дискусії саме перед цим постом. А ще гірше, коли ще переходять на певні особистості. Ось такий діалог, він є безглуздим. У такому діалозі краще взагалі не брати жодної участі, тому що це діалог без мети. Тобто це просто є, скажімо, така, ви перекидуєте оці негативні емоції з однієї людини на іншу людину. І от на сьогодні, на жаль, наші соціальні мережі саме перетворилися ось у такі безглузді діалоги. От краще в них взагалі не брати участь, тоді ви збережете саме свою енергію. Навіщо віддавати свою енергію ось на таке безглузде спілкування? Наступний слайд. Четверте правило. Краща тактика у спілкуванні – задавайте запитання. Ну, якщо ви вже задаєте запитання, то це вже спрацьовує критичне мислення. Вам починають наводити якусь інформацію, наприклад, якась ваша близька людина, ваш якийсь там колега близький, там, або друг ваш, вам телефонують, вам починають щось розповідати, ось бачиш, я тільки почула, мені тільки надійшло таке повідомлення, і починається, і от я дізнався про таку інформацію із таких джерел, які там достатньо вагомі для мене джерела і так далі, вам починають щось говорити, достатньо емоційно, наводити там, скажімо, певні відомості, ці відомості, звичайно, ну, викликають тільки одну емоцію, це впасти в таку глибоку депресію і так далі, ви можете все це прослухати, якщо ну, у вас є час на те, щоб сприймати подібного роду інформацію. А після того починаєте задавати запитання саме з приводу того, що ви почули, для того, щоб з'ясувати, чи дійсно людина спирається на певні факти, чи просто їх хтось там щось сказав, вона почула якісь там плітки, а потім починає вам видавати ці плітки як за певну об'єктивну інформацію. Задавайте запитання, спробуйте, коли ви аналізуєте подібного роду ну, от потоки, да, мовлення, з'ясувати самі для себе, може там дійсно десь там протиріччя якесь, там, може якась там невідповідність, може ви читали щось, може ви знаєте щось зовсім інше. Тобто аналізуйте це відразу і після того задавайте запитання. Тобто не треба відразу переконувати людину в тому, що, наприклад, вона не права і що вона там робить певні помилкові висновки і так далі. Ні, задайте запитання. Людина починає відповідати на ці запитання, іноді вона сама починає розуміти, що вона тільки що сказала певну несенітницю, або та інформація, яку вона надала як суто об'єктивну інформацію, все-таки такою об'єктивною інформацією не є, а є просто чиїмось суб'єктивним поглядом на певні події. Це четверте правило. П'яте правило. Війну завжди супроводжує інформаційна війна. Ми вже з вами про це говорили, і я думаю, що кожен з вас вже відчув на собі, що таке інформаційна війна. Пам'ятайте про гіперконцентрацію фейків. Оце те, що ми з вами читаємо, все те, що ми з вами бачимо на екранах наших телевізорів або інших там девайсів, комп'ютерів, планшетів, телефонів і так далі. Ви завжди повинні пам'ятати, у вас завжди повинно бути в вашій голові це спрацьовувати. Ви читаєте інформацію, перше питання для вас – може, це фейк? Може, все-таки я звернулася не до, скажімо, офіційних там сайтів або ще там до чогось, я не знаю, що там відбувається. Може, все-таки я читаю цю інформацію і це певний фейк? Може, потрібно перевірити, що є джерелом такої інформації? Хто
наприклад, оприлюднив цю інформацію, що це за людина. І ви завжди пам'ятати повинні, що, може, це, скажімо, певний аккаунт також є фейковим аккаунтом. Тобто фейки зараз нас оточуються з усіх боків. І коли ви сприймаєте певну інформацію, звертайте, будь ласка, увагу на це. Тобто інформаційну війну ніхто нікуди не подів. І вона навколо нас. І ми кожного дня живемо в цій інформаційній війні. І фейки – це, скажімо, така, англійська мова key features, да, ну, головна характеристика, да, саме от інформаційної війни. Шосте правило – порівнюйте. Порівняння – це також певний інструмент критичного мислення. Порівнюйте думки різних людей щодо тієї самої події, інформацію з різних джерел тощо. А то ми іноді прочитаємо тільки з одного джерела, да? Ми вважаємо, що це джерело достатньо поважне, ми звикли там спиратися на це джерело, і ми вже вважаємо, що все це істина в останній інстанції. Немає абсолютної істини, взагалі її ніколи немає ні в мирні часи, ні в часи війни, і тим паче, скажімо, достатньо необережно буде думати саме про те, що ви щось прочитали, і це 100% істина. Ні, розумієте, що зараз ми взагалі не маємо справи зі 100% істиною, її немає, і ми навіть 99% істиною навряд чи маємо зараз з вами справу. Тому порівнюйте. Ви прочитали певну позицію, почитайте іншу позицію, почитайте ще щось. Зробіть хоча б 3 можливі такі от ваші виходи у світ того, що хто що думає саме з приводу цього питання. Порівнюючи це, ви зможете сформувати для себе вже вашу точку зору з приводу певної ситуації. Те ж саме стосується інформації. Різні джерела. Почитайте наші українські джерела, які висловилися з приводу певного питання, яке вас цікавить. Відкрийте, якщо ви знаєте іноземні мови, наприклад, різноманітні англомовні джерела. Достатньо багато зараз є різноманітних англомовних джерел, онлайн-ресурсів, на яких ми також можемо щось прочитати з приводу того, тієї проблеми, яка нас цікавить. Порівняйте все це, подивіться, що вас більш влаштовує, де, скажімо, ви бачите дійсно обґрунтовані якісь там висновки роблять, а де все-таки висновки вам не здаються такими обґрунтованими. І от порівняння – це також певний інструмент критичного мислення, який зараз можна достатньо активно задіяти не тільки тоді, коли ви інформацію аналізуєте, а, наприклад, якщо перед вами стоїть певна проблема, ви повинні певним чином її розв'язати. Подивіться на цю проблему. Запропонуйте самі собі декілька варіантів розв'язання цієї проблеми. Порівняйте ці варіанти, а не покладайтеся тільки на перший варіант, який прийшов до вашої голови. Ось мені здається, що так буде зовсім, ну, дуже ефективно вирішити це питання. Інший варіант я навіть розглядати не буду. От саме такий варіант, і все, ви починаєте діяти. А виявиться потім, що інші варіанти або якісь з тих, які варіанти ви не розглянули, такий варіант виявився більш, скажімо, таким, ну, коректним, правильним в тій ситуації, в якій ви опинилися. Тобто хоча б 3 варіанти, і порівнявши ці варіанти, ви вже зможете діяти певним чином, і тут ви вже застосовуєте саме ось такі от елементи критичного мислення, які можна застосувати вже до того, яким чином діяти в певній ситуації. Далі. 7 правило. Шукайте протиріччя, шукайте невідповідності фактам, шукайте певні нестикування. І це мається на увазі не тільки тоді, коли ви працюєте з певним інформаційним блоком, тобто ви читаєте певну інформацію, певне повідомлення, певну позицію якоїсь людини, а навіть тоді, коли ви починаєте розмірковувати з приводу певного питання. Ну, от уявіть собі, що спочатку емоційно сприйняли, потім вирішили діяти автоматично, потім згадали, що ні, все-таки потрібно підключити критичне мислення і треба подумати з цього питання, починаєте думати, і це вже ваше розмірковування з приводу чогось. В своїх міркуваннях також шукайте певні протиріччя, шукайте певні невідповідності фактам, коли ви розмірковуєте з приводу чогось, вам дуже подобається, ви хотіли би саме ось таким чином діяти, ви починаєте певним чином під це підлаштовувати, скажімо так, от ваше розмірковування, да? Ви також повинні усвідомлювати, що спрацьовує зараз когнітивне ваше викривлення, коли ви починаєте щось підтягувати саме під свою позицію, під свою точку зору, а може саме ваша позиція і якраз є там такі от певні
непорозуміння, які стосуються того, що вона не відповідає, наприклад, певним фактам, або спробуйте знайти саме у своїй позиції певні нестикування, або якщо, наприклад, ваша позиція з вашої точки зору, да, більш-менш бездоганна, все одно, скажімо, пропустіть її через фільтр ось цього протиріч, невідповідності фактам, нестикування. Тобто це правило можна застосовувати і для своїх власних думок, і своїх власних розмірковувань для того, щоб зробити певні обґрунтовані висновки, і саме до того, коли ви, наприклад, слухаєте якусь іншу людину, читаєте якусь іншу позицію, аналізуєте певну інформацію, ситуацію, дії і так далі. Тобто таке от універсальне правило. Восьме. Відрізняйте факти від думок. От достатньо часто ми саме робимо такий гріх, що ми не відрізняємо факти від думок, тому що ми іноді вважаємо, що наші думки або думки інших людей – це, в принципі, і є певні факти. І іноді ми, наприклад, дивимося певне відео, де виступає певний експерт, і експерт починає наводити свої власні розмірковування з приводу певної проблеми, і ми вже вважаємо, що це вже істина в останній інстанції, тому що сам експерт достатньо часто не розрізняє, що це саме власне його думки і саме власне його витлумачення, наприклад, певної ситуації або певної проблеми, а не те, що це, скажімо, підкріплено певними фактами. Тобто кожен експерт – це людина, і яка має особисту думку, і для того, щоб довіряти певному експерту, ну, перш за все, потрібно з'ясувати його компетентність. Тому що зараз, от наскільки я знаю, скільки я вже дивлюся різноманітні відео з експертами, може людина виступити, сказати, що вона експерт, починає розмірковувати, наприклад, з приводу певних воєнних подій, да, що відбувалося впродовж певного дня, а людина взагалі не має навіть військової освіти. А, скажімо так, вона не компетентна в цьому. Тобто це власні думки цієї людини з приводу того, що відбулося. Ну, розумієте, ми також можемо сісти на кухні і порозмірковувати з приводу того, що відбулося, враховуючи те, що у кожного там є вже, скажімо, певна освіта, певний рівень, скажімо, сприйняття певної комунікації, певної інформації. Тому, звичайно, розрізняйте факти від думок. Те ж саме стосується не тільки експертів, це стосується і нашого буденного спілкування. Знову ж таки, та сама ситуація, коли вам хтось там телефонує, починає розповідати певні страхи і говорить про те, ну все, певно, повна зрада, ну, ви знаєте, українці у нас люблять, або зради, або перемоги. До речі, зради і перемоги – це, знову ж таки, наш емоційний стан, да? Або суто негативний, або суто позитивний. Така гойдалка, в якій ми з вами знаходимося. І з'ясуйте самі для себе, це що зараз вам наводить людина? Вона намагається певним чином проаналізувати або описати певні факти і спирається на певні факти, або це саме власні її думки, які були викликані певним емоційним шоком, і от зараз вона намагається ці свої думки ну, певним чином вставити як от певну, скажімо, таку от фактичну інформацію. Тобто це обов'язково потрібно розрізняти, тому що ми достатньо часто ведемося от на подібного роду розмови, особливо зараз, да, от такі от складні обставини, в яких ми зараз з вами живемо, і ми не відрізняємо факти від думок. От перше, що повинні зробити, відрізніть в певній інформації, в певному тексті, що мається на увазі, думки чи факти. Дев'яте правило. Якщо у вас спрацьовує критичне мислення, то ви можете змінити свою позицію, визнати, що помилялися. Ми вже про це з вами говорили, і знову ж таки, я хочу на цьому ще раз зосередити вашу увагу. Тобто, знаєте, як говорять, о, людина непорушний камінь, да? Ось вона має ось таку чітку позицію, і вона взагалі ніколи не змінювала своєї позиції. Ну, от у мене завжди виникає певне запитання щодо цієї людини. Ну, як це можна взагалі не змінювати своєї позиції? Тобто, змінюються часи. От, наприклад, в тій ситуації, в якій ми зараз з вами живемо. 24 лютого ми жили в одній ситуації. Сьогодні ми з вами живемо зовсім в іншій ситуації. І на фронтах все змінюється. Тобто в нашому житті все змінюється. Ну, наприклад, 24 лютого в університеті, де я працюю, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, нам сказали, що все, ми вже не працюємо на певний час, і зараз у нас
час буде такий простой, а далі ми будемо вже вирішувати це питання. Сьогодні я вже знаю, що 4 квітня ми починаємо працювати з нашими студентами, тобто вже змінилася ситуація, і, звичайно, ті думки та позиція, яка у мене була 24 лютого, я вже можу її зараз змінити, враховуючи усі ці обставини, які зараз з'явилися в моєму житті. Я, наприклад, знаю, що мені потрібно вже спілкуватися з моїми студентами, які пишуть бакалаврські роботи, магістерські роботи, тому що вони будуть виходити на захист, вони повинні отримати дипломи і так далі. Тобто критичне мислення саме спрацьовує тоді, коли ви враховуєте усі обставини, а не фокусуєтеся, ну, наприклад, зараз, да, я могла б сфокусуватися тільки на тому, що от стан війни і все, я взагалі, да, замру і нічого не буду робити в цій ситуації. Ні, от спочатку так, дійсно, у мене була така, такий стан, да, стан шоку. Зараз вже я розумію, що от потрібно працювати. Тобто і ви також повинні це розуміти, що якщо, наприклад, ви застосовуєте саме певні інструментарії критичного мислення, то ваша позиція може змінюватися, залежно від того, в яких обставинах ви знаходитеся. Звичайно, є певні, скажімо, там, я не знаю, цінності, на які ми спираємося, і, скажімо, які є, скажімо, базовими для нас, але, скажімо, спираючись на ці цінності, також наша позиція, у неї, скажімо, є, ну, вона різнокольорова, якщо можна так сказати, тому що війна іноді нас привчає до того, що є тільки біле і чорне, все, більше нічого немає. От є біла сторона, є чорна сторона, але є не тільки білий і чорний колір, є ще інші кольори. І от критичне мислення навчає навіть в таких складних ситуаціях все-таки бачити певну, скажімо, певну інформацію, певну проблему, певну дію, розглядати її не тільки з боку білого або чорного, бо знову ж таки ми з вами тоді повертаємося ось до негативу або суперпозитиву, знову ж таки до тієї гойдалки, про яку я вам вже говорила. Ні, є ще і інші кольори. І ось тут також може спрацювати ваше критичне мислення, і це також вам допоможе не виживати в ці часи, жити в ці часи, розумієте? І певним чином опанувати себе, зберегти себе, залишати себе достатньо енергійним, ну, от певним чином плекати в собі цю енергію, яка вам надає, скажімо, певний стимул до життя, навіть тоді, коли і жити не хочеться, коли, скажімо там, емоції у нас іноді бувають, ну, достатньо такими або депресивними суто, або суто такими от суто такими позитивними. Це 9-те правило. І останній слайд, це не останній слайд, а останнє правило, 10-те. Це контролюйте інформаційний потік. Ви повинні розуміти, перевірити усе неможливо. Тобто, коли я говорила вам про факт-чекінг і говорю, що все-таки перевіряйте, з'ясовуйте для себе, знову ж таки, я не говорю це в абсолюті. Тобто, все те, з чим ми маємо сьогодні з вами справу, з тією всією інформацією, яка нас оточує, ми не можемо все перевірити. Це просто неможливо. І ви також повинні це усвідомлювати. Тобто, по мірі можливості ви перевіряєте, але потім, скажімо так, певним чином ганьбити себе, що ви там щось там не перевірили остаточно і так далі, також не потрібно. Тобто тенденція у вас є до того, що ви будете робити цей факт-чекінг, ви будете перевіряти, але, звичайно, перевірити усе неможливо. Далі. Перенасичення інформацією приводить до виснаження. Я не знаю, як ви, але в перші дні війни я також сиділа зі своїм телефоном, і я не знаю, там, мабуть, 24 години я тільки й дивилася на те, що там відбувається, я читала різноманітні повідомлення. Але потім я зрозуміла, що подібного роду стан, от мій, який буде базуватися тільки на тому, що я буду взагалі не відволікатися від девайсів, він привів мене до того, що дійсно я була повністю енергетично виснажена. Мені не подобається такий стан. Я все-таки, ну, от, моя спеціальність кафедра логіки, я все своє життя працюю на кафедрі логіки. Вона певним чином вплинула на моє сприйняття дійсності. У мене достатньо раціональне сприйняття все того, що мене оточує. І я вирішила, що ні, я так себе поводити не буду. А потім ще й почитала різноманітні поради саме з приводу цього. Дійсно, перенасичення інформацією призводить до виснаження. І ви повинні це розуміти. І ви повинні критично це оцінити, і ви, звичайно, повинні робити, скажімо так, певні перерви в цьому інформаційному потоці. І дійсно можна просто почитати якусь
я не знаю, добру книжку, веселу книжку, можна подивитися комедію, і нічого тут такого не буде страшного, можна подивитися якийсь нормальний, добрий фільм, і також, знову ж таки, не буде нічого страшного, що у часи війни ви це робите. Ви таким чином, знову ж таки, підтримуєте свою енергетику, зберігаєте енергію, ви певним чином підтримуєте самого себе. А якщо говорити зараз про підтримку, то перш за все, от на мій погляд, і знову ж таки з точки зору раціонального сприйняття того, що відбувається, на першому місці повинні ви стояти самі для себе, тобто ви повинні підтримати самого себе. Якщо ви себе підтримали, якщо ви знаходитеся в нормальному стані, то тоді і ті люди, які вас оточують, ви зможете їм допомогти, ви зможете з ними поспілкуватися, ви зможете їм надати, скажімо, таку от певну душевну, можна навіть сказати, допомогу. Ну, ось, наприклад, наведу приклад зі свого життя. У мене є подруга, яка зараз залишилася одна в квартирі на останньому поверху свого будинку, і близькі її поїхали, а чоловік зараз знаходиться у лікарні, тому що ще перед початком саме цієї війни він захворів ковідом. І зараз він так ще не може вийти з цього стану ковіду. От всі ці дні, які у нас триває війна, він зараз знаходиться у лікарні. І у неї, звичайно, дуже поганий отакий от емоційний стан. І достатньо часто вона впадає в достатньо таку глибоку депресію. І вона мені телефонує, і я з нею спілкуюся впродовж достатньо довгого часу. А чому я можу з нею спілкуватися? Чому я можу її заспокоїти? Чому я можу з нею, скажімо так, більш-менш навести їй якісь такі раціональні доводи з приводу того, що там не треба так впадати в таку депресію і так далі? Саме тому, що у мене у самій є сили на це. Якщо я буду виснажена, якщо у мене не буде таких сил, я не зможу допомогти. Тому тут я завжди також кажу, спочатку попрацюйте над собою, щоб ви не були виснаженими, щоб у вас була ця енергетика, щоб у вас була ця енергія. І тоді, якщо ви будете у такому стані, ви зможете займатися волонтерством. Наприклад, я також займаюся волонтерством, я підняла усіх своїх зарубіжних колег саме для того, щоб зібрали певні кошти на підтримку України. Але як я могла це зробити? Якщо б я була у виснаженому стані, якщо б я була в глибокій депресії, що б я робила? Я б не могла писати, я не знаю, цілий день листи англійською мовою усім своїм колегам з усіх різноманітних країн світу і так далі, щоб ми організували цю конференцію міжнародну на підтримку саме безпосередньо України. Саме завдяки тому, що я намагаюся зберегти себе, от свій емоційний стан, свій раціональний стан, от свій енергетичний стан, я можу і допомагати, і бути корисною саме от в цій ситуації. А я думаю, що кожен з вас хоче бути корисним. А легше всього, звичайно, відкинути критичне мислення, залишитися просто на емоційному стані і от цілими днями, я не знаю, там плакати, ридати, страждати, говорити про те, що ви не можете дивитися на всі ці фотографії, на всі ці відео і так далі. У нас ще буде час і на фотографії, і на відео, і на всі наші емоції, які зараз ми з вами також переживаємо. Я не говорю про те, що ви завжди повинні повністю виключити цей емоційний стан. Тому що якщо ви всі ці емоції зараз кудись будете ховати, то тоді ви відразу почуєте, як буде реагувати на це ваше тіло. Тобто будуть з'являтися різноманітні хвороби. Ні, звичайно. Ми ці емоції переживаємо. Тільки, скажімо, ось я це скажу, оцей імпульс цих емоцій ми трошки-трошки понижуємо, розумієте? Щоб вони нас повністю, ну, не, щоб ми не були повністю в цих емоціях, щоб все-таки у нас був такий стан, коли ми все-таки можемо і раціонально усвідомлювати те, що з нами відбувається. І останній пункт, який тут є, це бути пильними у стресові моменти. Коли ви знаходитеся у стані стресу, ви завжди повинні пам'ятати, мислення відключається, ви знаходитеся у стані стресу. На перший план висуваються ваші емоції. Знову ж таки, ці емоції, які або суто позитивні, або суто негативні. У такому стані приймати якісь раціональні, адекватні рішення практично, фактично неможливо. Тобто, якщо ви усвідомили, що ось зараз ви у такому стані, ви починаєте щось там достатньо швидко робити, як правило, люди починають тоді достатньо швидко щось робити, або бігаєте ви, або щось ви там скидаєте у валізи, або ще щось ви починаєте ось таким чином робити, усвідомте, це стрес, ви в стані стресу, треба зупинитися, треба певним чином
відпочити може, може треба певним чином зосередитися на чомусь іншому, щоб ось цей стресовий стан трошки вгамувати. Тільки після того ви вже можете включити оці ваші вже певні раціональні інструменти і більш-менш адекватно мислити саме безпосередньо всі ситуації. Бо стрес і критичне мислення, вони несумісні. Критичне мислення тут спрацьовує тільки в тому випадку, коли ви усвідомили, що ви знаходитеся у стані стресу. Далі ви даєте собі можливість пережити цей стрес певним чином на емоційному рівні. Ну, тільки ще раз повторюю, що не в такому самому, ну, я не знаю, як це сказати, ну, на самому найвищому рівні ви переживаєте. Ні, ви трошки знижуєте, да, от, імпульс переживання саме безпосередньо цього стресу. І далі вже ви, коли ви заспокоїлися, тоді ви починаєте критично мислити, і тільки от звідси ви починаєте вже певним чином діяти, а не тоді, коли ви знаходитеся у такому стані стресу. Ось тут критичне мислення спрацьовує перш за все на тому, що ви усвідомили, що ви знаходитеся у стресовому стані. Іноді такі стресові стани на сьогоднішній день також можуть викликати ось такі речі. Я також з цим стикнулася, спілкуючись знову ж таки зі своїми друзями. Тобто, наприклад, моя подруга, у неї двоє онуків, і вони вимушені були виїхати під Київ. І зараз вона знаходиться в домі, де одночасно вона, двоє онуків, її невістка і її мати, яка хвора на онкологію. І кожного дня ми з нею переписуємося або телефонуємо одна одній, з'ясовуємо, як там наші справи, підтримуємо одна одну. І от вона мені, я їй починаю розповідати про те, що там, наприклад, я вебінари читаю, от зараз зі студентами вже починаю працювати, ось ми цю конференцію міжнародну робимо на підтримку України і так далі. А вона мені каже, ось бачиш, ти так працюєш, а от я взагалі, тобто немає нічого, я нічого такого не роблю, я просто вдома сиджу і так далі. І оце приниження своєї ролі, знову ж таки, викликає у нього певний стресовий стан. Я вважаю, що зараз усі українці – герої, усі. І ті, хто знаходиться разом зі мною у Києві і кожного дня чують ці бомбові удари і здригаються кожного дня, коли десь там поблизу це все впало, і емоційно достатньо реагують на те, що деякі люди залишилися без катьками. І ті люди, які евакуйовані, і ті, наприклад, мої колеги, які весь цей час були у Харкові, і тільки зараз їх евакуювали. І коли я чую те, що вони розповідають, також я достатньо емоційно, звичайно, все це намагаюся усвідомити, але потім включається критичне мислення для того, щоб певним чином їх заспокоїти. І ті люди, які зараз знаходяться вдома і, наприклад, опікуються своєю родиною. І от як моя подруга, два онуки, вони маленькі, один народився тільки у листопаді місяці, а іншому онуку 4 роки, це наші майбутні українці. І вона опікується саме своєю родиною. Я вважаю, що це також герої. Тобто, ким би зараз би не були, де би зараз би не знаходилися, ми усі герої, тому що ми зараз боремося за нашу незалежність, за нашу країну, кожен на своєму місці. І впадати тут, от такі стресові стани, зовсім не потрібно, тому що відключається критичне мислення, а ми повинні з вами все-таки застосовувати інструменти критичного мислення у такий складний час. Наступний слайд. Усі ці правила, якщо вони у нас не спрацьовують, от якщо ви навіть побачили, що отут я на це не звертав уваги, на це я не звертав уваги і так далі, це, скажімо, саме сприяє тому, що от вся ця інформаційна війна буде певним чином спрямована на те, щоб маніпулювати вашою свідомістю. А я спробувала для себе з'ясувати, які ж цілі маніпуляції от під час війни, на що саме намагаються бити. Ну, по-перше, якщо ви будете все сприймати тільки на от такому рівні емоційному або на рівні автоматичного мислення, звичайно, хочете ви того чи не хочете, ви будете впадати в певний хаос, коли ви взагалі не знаєте, що робити, коли ви кидаєтеся від однієї справи до іншої справи, створюється ось такий хаос, і хаос вже і в вашій голові, і в вашому житті, і в вашому приміщенні, де ви знаходитеся. І, звичайно, в хаосі мислити раціонально достатньо важко. А важко мислити раціонально, будь ласка, отримуйте певну маніпуляцію. Те ж саме стосується паніки. Згадайте, я думаю, що також кожен з вас був в стані такої паніки, нічого тут такого немає
ну, скажімо, щоб ви говорили про те, що о, як же я міг так потрапити у цей стан паніки. Усі ми були в такому стані паніки, але цю паніку можна припинити, а можна знаходитися у стані паніки і до сьогодні. І, звичайно, знову ж таки, паніка, хаос, все це емоційний рівень сприйняття, іноді туди додається оце автоматичне мислення. Уявіть собі, у що ви самі перетворюєте іноді своє життя, навіть якщо дійсно така складна ситуація, як війна, в якій ми зараз з вами знаходимося. Далі, на що ще спрямовані цілі у таких от маніпуляцій? Зібрати певну інформацію. Я думаю, що ви вже, мабуть, читали усі ці правила, які стосуються того, як потрібно себе вести в соціальних мережах, що потрібно писати, що можна писати, що не треба писати. Моя порада взагалі зараз, якщо у вас немає якоїсь важливої інформації, краще взагалі нічого не писати в соціальних мережах. Тому що ворог достатньо активно продивляється, все те, що ми там пишемо, робить звідси певні висновки, і ви знаєте вже, які наслідки бувають від того, що ми можемо там публікувати, які фото ми там вішаємо, або, скажімо, яку інформацію ми там повідомляємо. Тобто краще за все, якщо ви включаєте вже критичне мислення, то ви розумієте, що я вам дуже хочеться, да, ви, наприклад, були свідком якоїсь такої події, яку вам дуже хочеться зараз виставити в Фейсбук, в Інстаграмі, або в Тіктоці, або ще десь ви хочете це виставити. Але спочатку, ніж ви будете це виставляти, подумайте, до чого це може призвести. От достатньо часто ніхто не думає, а просто робить от на рівні автомату, стимул-реакція. Мені хочеться, да, я був свідком, о, зараз мій рейтинг, да, підвищиться. І вивішують все це завдяки тому, що хтось вивісив певну фотографію, а потім розбомбили торгівельний центр у Києві. Один із моїх колег з сусідньої кафедри зараз залишився без хатька зі своєю дружиною, з двома маленькими дітьми і старою матір'ю. І живе зараз у нас у гуртожитку. Тобто звертайте, будь ласка, увагу на те, що цілі маніпуляції, от коли навіть ви таким чином робите, що вас вами маніпулюють на те, щоб ви висловили свою думку, щоб ви там щось написали, щоб ви там повісили якусь там інформацію, то от саме от таку інформацію потім вона може мати ось такі от наслідки. Далі. Цілями таких маніпуляцій може бути дезінформувати і відтягнути ресурси. Ресурси різноманітні можуть бути, і ваші енергетичні ресурси також. Тобто вивішується певна дезінформація, певний фейк, ви реагуєте на це. Я вже вам розписала алгоритм, як ми іноді реагуємо на подібного роду інформацію, і потім що? Потім ви впадаєте або, наприклад, в стан такої глибокої депресії, ніяких ресурсів у вас вже немає. Ну і, звичайно, ви тоді вже що? Ви не хочете працювати, ви не хочете займатися волонтерством, ви не хочете виконувати там якісь свої ролі батька, матері, сина, онука і так далі. І це, звичайно, знову ж таки буде на користь не нашій державі. Далі, залякати і зламати бойовий дух. Звичайно, залякати. Якщо залякуємо, знову ж таки, це на рівні емоцій все у нас відбувається. Якщо ви все це сприймаєте саме от на рівні такому емоційному, то так, залякування – це саме ось одна із цілей ось таких от маніпулятивних інформаційних викидів. І зламати, звичайно, нас бойовий дух. Знову ж таки, от зради кругом, все, ми вже ніколи не переможемо, і скільки це взагалі буде тривати, і так далі, і так далі. І, звичайно, у нас отакі от почуття, відчуття виникають, певні такі от емоції, і ніякого бойового духу вже і немає. От на це саме і спрямована отака от маніпуляція. Ще скривати активність у безглуздому напрямку. Я вам вже говорила про це, коли говорила про ці безглузді дискусії. Коли ми замість того, щоб зберегти себе, зберегти свій отакий от енергійний стан, отакий свій бойовий дух в усій цій ситуації, а ми з вами от міняємо все це на те, щоб безглуздо поспілкуватися, посперечатися у різноманітних там соціальних мережах, висловити свої там думки, певним чином такі емоційні обвинувачення якісь там написати і так далі. Тобто думайте саме про це. От це також цілі маніпуляції під час війни. Тобто от якщо будуть спрямовувати нас в певному безглуздому напрямку, спеціально, наприклад, може бути закид певна інформація, це буде дезінформація, ви її читаєте, звичайно, ви на емоційному рівні реагуєте і відразу сіли на коня, шашку наголо і починаєте там щось писати саме відразу під цим дописом.
Звичайно, це також може бути все враховано і спрямовано все саме також на маніпуляцію нашою свідомістю. От посіяти хаос і паніку, зібрати інформацію, дезінформувати, відтягнути ваші ресурси, залякати, зламати, скерувати активність у безглуздому напрямку. От все це якраз таки і є метою усіх цих маніпулятивних викидів, з якими ми зараз з вами зустрічаємося кожного дня. Кожного дня, стикаємося кожного дня. Їх потрібно вирізняти, ви чітко повинні бачити ці стереотипи, які намагаються вам нав'язати, ви повинні розуміти, які маніпулятивні прийоми застосовуються, і, звичайно, ви повинні зберігати самих себе для того, щоб потім можна було бути достатньо активними, і щоб можна було і допомогти близьким, і допомогти далеким, і певним чином активно працювати на нашу перемогу. Далі. А тепер, як діяти раціонально? Знову ж таки, такі 7 правил, на які можете звернути увагу, якщо ви хочете все-таки не залишатися на емоційному рівні, на рівні такого автоматичного мислення, а все-таки раціонально діяти. По-перше, не поширюйте неперевірену інформацію. Неперевіреної інформації зараз дуже багато. Вам навіть можуть бути в особисті повідомлення, в соціальних мережах надходити певна інформація. Якщо ви не перевірили цю інформацію, не поширюйте, навіть своїм близьким не поширюйте, своїм друзям не поширюйте. Тобто перше питання, якщо до вас прийшла якась інформація, ви не знаєте, хто вам її взагалі відправив. Перш за все, ви повинні для себе усвідомити, я не знаю цього адресата, який мені відправив саме цю інформацію. І навіть якщо вас ця інформація торкнула, да, ви не знаєте, звідки вона вам надійшла. Якщо це електронна пошта, краще взагалі не відкривати, тому що взагалі там віруси можуть бути і все таке інше. І не поширювати. Що таке ще неперевірена інформація? Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що треба відрізняти факти і ваші думки. І або думки там інших людей. Так от уявіть собі, достатньо часто відбувається така ситуація. Ви щось прочитали, або ви знаходилися в якійсь там ситуації, або ви там розв'язували там певну проблему і так далі. Ви для себе зробили якісь там висновки, потім щось там ще додумали саме до цього. Таке часто також зараз відбувається, тому що ми все-таки знаходимося більш-менш, ну, стан стресу нам все-таки притаманний. Ви певним чином все це сформулювали, потім починаєте все це поширювати. Якщо це певним чином назвати, ми можемо назвати це плітки. І починається поширення пліток. Оце, знову ж таки, неперевірена інформація. Плітки – це також неперевірена інформація. Тобто кожного разу, якщо ви захочете комусь щось поширити, перш за все задайте собі запитання. Ви перевірену інформацію передаєте? Чи ви передаєте певну дезінформацію, або певний фейк, або певний факт, який ви не перевірили, або певні плітки? І якщо ви вирішите для себе саме, що ви намагаєтеся передати, може ви взагалі не будете нічого передавати, або ви тоді вже чітко дуже все перевірили. Далі, друге, не виконуйте нічиїх вказівок і парад. Зараз достатньо часто, знову ж таки, нам намагаються певним чином нав'язати, як нам потрібно діяти в певних ситуаціях. Я маю на увазі, якщо ви там читаєте щось там від якогось там оракулу, або там від якоїсь там колежанки, невідомо якої, да, ми взагалі її не знаємо. Хтось вам може написати, ви пам'ятаєте, ми з вами там зустрічалися там-то, там-то, там-то. Достатньо уважно відноситися до таких порад і до таких вказівок. Іноді вам приходить, наприклад, навіть на електронну пошту, щось треба перевірити, ну, наприклад, у вас банківський рахунок, тому що там щось там таке-те відбувається. От за таким посиланням. Я думаю, що ви все це знаєте, і самі вже, і в мирні часи таке також нам надходило. Тобто нічиї вказівки, нічиї поради, якщо ви не перевірили, хто вам надає цю пораду, хто вам надає ці вказівки, якщо ви не впевнені в тому, що дійсно ви знаєте ту людину, яка вам це пише, або яка вам це говорить, не виконуйте. Тільки в тому випадку, коли ви все це перевірили, а ви розумієте, що зараз достатньо важко перевірити буквально усе. Третє. Не вступайте в соцмережах у конфлікти чи кампанії цькування, ініційовані невідомими людьми. Про це вже говорили, не буду ще раз повторюватися. Четверте. Не вигадуйте і не поширюйте фейків і пліток. Знову ж таки, я вже про це вам говорила. П'яте.
не відкривати сумнівних листів та повідомлень. Знову ж таки, ми вже на це зосереджували увагу. Шосте, не залишайте ніде своєї персональної інформації. Тобто, якщо вас там десь потребують, щоб ви залишили якусь там свою персональну інформацію, звертайте, будь ласка, увагу на це. Краще взагалі нічого ніде не залишати. І, до речі, ще моя така порада. Ну, я не знаю, як вам, а мені зараз достатньо багато людей намагаються приєднатися до мене у друзі на Фейсбуці. Я цих людей не знаю. Я намагаюся їх перевірити, звичайно, за їхніми акаунтами у Фейсбуці, але іноді я там продивляюся, і я розумію, що невідомо, хто взагалі є. Я не знаю цю людину, навіть якщо там є певні дописи у цьому акаунті. І порада моя така: якщо включати критичне мислення, краще зараз нікого до себе не приєднувати у Фейсбуці, тому що знову ж таки невідомо, хто до вас може приєднатися, і потім певна ваша інформація буде використана не на вашу користь. Сьоме, робіть перерви у споживанні інформації. Знову ж таки, ми з вами про це говорили. Отже, ми не поширюємо неперевірену інформацію, не виконуємо нічиїх вказівок, не вступаємо в соцмережах у конфлікти, не вигадуємо і не поширюємо пліток і фейків, не відкриваємо ніякі листи і повідомлення, які нам невідомі адресати, не залишаємо ніде своєї персональної інформації і робимо перерви в споживанні інформації, і тоді скажімо, наш раціональний бік сприйняття інформації, ситуації, проблеми, дій буде у нас краще спрацьовувати, ніж коли ми будемо перенаповнені цією інформацією. Це все далі. Це все, що я хотіла вам сказати на цій лекції. Це загальні правила, це загальні такі настанови, які стосуються саме критичного мислення. І як підсумок, я просто хочу ще раз вам сказати, ми можемо зараз сприймати все те, що відбувається у нашому житті на емоційному рівні і на раціональному рівні. На раціональному рівні – на рівні автоматичного мислення або на рівні критичного мислення. Обирайте з цих рівнів той, що вам більш притаманний і на що ви будете спиратися. Я не говорю про те, що ви повинні виключати емоції, виключати автоматичне мислення, а залишити тільки критичне мислення. Ні. Я говорю про те, що все повинно бути у вас у поєднанні, але все-таки ось такий раціональний погляд, який базується на інструментах критичного мислення, він повинен переважати. Скажімо так, виходячи з мого власного експіріенсу за ті дні війни, які я от прожила саме безпосередньо у Києві. Що стосується певних конкретних інструментів, якщо вас зацікавила ця тема, то ми можемо продовжувати наше спілкування надалі, наприклад, на наступному тижні, де я вже буду розповідати про саме конкретні інструменти, які можна застосовувати для того, щоб ось виконувати усі ці настанови, про які тільки що ми з вами говорили. Дякую вам усім за увагу, і зараз, будь ласка, ви можете мені задати будь-які запитання.